втомлене обличчя, синці під очима та млявість. Таким себе зранку можна побачити у дзеркалі. А все через недосипання. Проводити в ліжку треба щонайменше 8-9 годин на добу, кажуть лікарі, аби відновити пам'ять та просто розслабити нервову систему. Однак що буде, якщо спати по мінімуму або не спати взагалі хоча б добу? Як потім відновитися, аби не збити режим? Та що робити тим, хто вимушений працювати вночі? Сон порушується здебільшого через стрес. Особливо це відчувають на собі студенти, які окрім навчання ще й працюють. Катерина – майбутня політологиня. В грудні захищатиме диплом. Треба багато готуватись. Поки я навчаюся, це якесь систематичне недосипання, плюс я ще соватиму. Я люблю посидіти вже коли пізно, тому така от в мене дилема. Але хоча б на вихідних намагаюся поспати свої там 8 годин норми. Ти вже себе відчуваєш не таким, як ти міг би бути, якщо ти спав повноцінно кожен день. І плюс це відзначається на фізичному здоров'ї. Я вже не так добре себе почуваю, якби я там повноцінно спала. Якщо регулярно не досипати, збільшується ризик порушень імунної системи та психіки. Може виникнути гіпертонія, гормональний збій, а від того і ожиріння, каже лікар-невролог Максим Качан. Тому дуже важливо створити правильні умови для відновлення. Правильне комфортне ліжко, відсутність неприємних запахів, мінімальна стресова нагрузка та не користування різними гаджетами, що підвищує збудливість нервової системи. Також лікар додав, варто щодня лягати та прокидатися в однаковий час і не зловживати кофеїном, їжею та фізичними вправами на ніч. І головне, перебільшувати зі сном теж не слід. Відпочинок тривалістю в понад 10 годин свідчить про патологічну втому, хронічні хвороби чи психологічну виснаженість. Катерина Нікієнко, Артем Карабецький, телеканал Донбас.